Вступна кампанія 2023. Інформаційна система «Освіта.UA» оприлюднила рейтинг спеціальностей за кількістю поданих заяв. Так, найбільше абітурієнтів надали перевагу праву, психології, філології, комп'ютерним наукам та менеджменту. В аутсайдерах опинилися суднобудування, богослов'я, педагогічні науки, громадське здоров'я та релігієзнавство. У лідерах за кількістю абітурієнтів цьогоріч вкотре опинився Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Сюди подали заяви майже 14 тисяч абітурієнтів. Найпопулярніші фахи – право, комп'ютерні науки, інженерія програмного забезпечення та психологія. Переходимо до більшої частки занять офлайн. Чому це необхідно? Тому що крім теоретичних і практичних знань, вища освіта повинна формувати соціальні компетентності, це здатність комунікації, це здатність працювати в команді. Львівський національний університет імені Івана Франка та Львівська політехніка теж не пасуть задніх за кількістю заяв у трійці лідерів. ЛНУ серед найпопулярніших спеціальностей – англійська філологія, психологія, право та комп'ютерні науки. Більше 5 тисяч – це економічний факультет, факультет іноземних мов, юридичний факультет, філософський факультет міжнародних відносин, факультет електроніки та комп'ютерних технологій цього року теж в числі найкращих по кількості поданих заяв. Цьогоріч національний мультипредметний тест склали 260 тисяч випускників, а це на 20% більше, ніж минулого року. При цьому частина з них проходила НМТ за кордоном, однак хоче продовжити навчання все ж в Україні. Ми маємо дітей, які зараз є за кордоном, які все одно вже відчувши, що це таке західна освіта, що це таке життя на Заході і так далі, все одно вирішують голосувати ногами, як кажуть, і вступати у нашу вищу освіту. Насправді, мені здається, що це має бути для нас певним предметом гордості. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.